Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо FM-модулятор, він же FM-трансмітер з функцією Bluetooth від компанії Barafon, модель C41. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться невеличка інструкція і сам трансмітер. Трансмітер працює як на 12, так і на 24 вольт, під'єднується напряму в прикурювач, щитує інформацію з microSD карт, з USB носіїв і також з мобільних пристроїв, які під'єднуються через Bluetooth. Є вбудований мікрофон в даному трансмітері. Працює все дуже просто, виставляється не зайнята хвиля на трансмітері. Наприклад, це нехай буде 87,5 FM. Така ж сама хвиля виставляється на автомобільній магнітолі. І вони в тандемі працюють і транслюється все на акустику автомобіля, все, що надходить на трансмітер. Бачимо, повноцінний USB роз'єм у нас є для щитування музики і також USB-роз'єм для зарядки мобільних пристроїв. Також при купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.